На півдні Афганістану від отриманих вогнепальних поранень померла співробітниця поліції. Це вже друге вбивство поліціянки за останні два місяці. Жінку, що її звали Негара, застрелили в неділю в столиці провінції Гільмент, коли родич віз її на роботу на мотоциклі. Таліби проти того, щоб жінка взагалі ходила на роботу. Син убитої каже, що в неділю пропонував підвести матір на роботу, але вона відмовилась, сказавши, що її відвезе інший родич. Раніше екстремісти нарідко вчинили напади на чоловіків, родичів жінок, які обіймали урядові посади. Зі слів однієї з поліціянток провінції Гільмент, Талібан попередив, що за три місяці уб'ють усіх жінок поліцейських у провінції. Загалом у поліції Гільменту працює близько трьох десятків жінок. У лавах поліції Афганістану жінки становлять менше відсотка.